Вітаю, це проект «Світовий рівень». Сьогодні у нас в студії президент Парламентської Асамблеї Ради Європи Анна Брассер. Вітаю вас. Добрий день. Ваш візит в Україну довгоочікуваний, він досить насичений. Офіційну версію переговорів з українською владою ми знаємо. Це президент, прем'єр-міністр, голова Верховної Ради, міністр закордонних справ, парламентарі українські. Привідкрийте трохи завісу, чого саме хоче від Європи українська влада. First of all, I'm really very grateful that we have the possibility to meet with the highest representatives of your country. This shows the cooperation between your country and the Council of Europe, which is more needed than ever. So we are very grateful that we could meet with Mr. Poroshenko, with Mr. Groisman, and with the ministers, Prime Minister, Minister of Foreign Affairs, but also with parliamentarians. And, well, the main topic, of course, is, well, there are two topics. First, the security of your country, the territorial integrity, where we really stick to it, and the second is the reforms your country badly needs. Звичайно, ми дуже вдячні за те, що у нас була можливість зустрітися з найвищим керівництвом країни, тому що така відкритість і можливість для зустрічі підтверджує, наскільки серйозно ставиться Україна до співпраці з Радою Європи, з Парламентської Асамблеї. Тому це дуже важливо, що ми мали зустрічі з президентом країни, з головою парламенту, Верховної Ради, але також і з міністрами, і з прем'єр-міністром, і з парламентарями, членами парламентської делегації. Ми обговорювали в основному два питання. Це питання пов'язане з безпекою, в першу чергу з недоторканністю українських кордонів, а ми повністю виступаємо за цілковиту підтримку України в цьому питанні. А друге, звичайно, дуже важливе питання – це питання реформ. Піднімалося питання також стосовно санкцій Росії, обговорювалося з українською владою. Ваша особиста думка, чи не пора вже Європі застосовувати санкції четвертого рівня, секторальні? In April, we decided as an assembly to suspend the voting rights of the Russian delegation to the Parliamentary Assembly and the right to participate in executive bodies. But we did not annul their credentials because it's very important to keep the contacts and to keep the channels of dialogue open. Ви знаєте, ми в квітні призупинили право російської делегації голосувати, а також право її представників брати участь в роботі виконавчих органів Ради Європи. Але ми все ж таки не анулювали повноваження всієї російської делегації, бо ми вважаємо, що дуже важливо залишати відкритими канали для діалогу. But after our April decision, then the Russian delegation decided not to come to Strasbourg anymore and not to work with us anymore. Але після нашого квітневого рішення, власне, сама російська делегація прийняла рішення не приїздити більше до Страсбургу і не брати участь у засіданнях Парламентської асамблеї. That we took the initiative to take contact with them, and I met the Speaker of the Duma twice, and I had phone calls with him. Але тоді ми взяли на себе ініціативу все-таки відновити контакти. Я двічі зустрічалася з головою Думи, зі спікером, і вела з ним телефонні розмови. Because we must use all the means we have on the parliamentary diplomacy, and there, as Russia is part of the problem, they must be part of the solution, and that's why we need to keep the contacts with them. Тому що ми вважаємо, що нам треба використовувати всі можливості, які є в арсеналі парламентської демократії. Ми вважаємо, що оскільки Росія є частиною проблеми, вона також має бути частиною вирішення цієї проблеми. Для цього контакти з ними треба підтримувати. Now, in the January session, we are going to ratify the credentials of all national delegations because it's the beginning of a new session. Зараз на нашій січневій сесії ми повинні пройти процес ратифікації повноважень всіх делегацій, тому що, власне, це початок року і така процедура.
And, well, there is a possibility, and I'm quite sure it's going to be used, that the credentials of the Russian delegation are going to be challenged. Є можливість того, і я думаю, що це доволі вірогідно, що повноваження російської делегації будуть поставлені під сумнів. And then it's up to the whole assembly to take a decision. В цій ситуації від всієї асамблеї буде залежати, яке рішення вона прийме. I was very glad to have all those contacts here, starting with President Poroshenko, but also with the delegation to the Parliamentary Assembly, where they said, well, we don't want to withdraw the credentials, but we want sanctions, but not to withdraw these credentials. Я дуже радий, що ми під час наших зустрічей в Україні, в Києві і під час розмови з президентом Порошенком, але, що дуже важливо, також під час зустрічі з членами делегації Верховної Ради до Парламентської асамблеї, що всі нам сказали, ми не вимагаємо, не виступаємо за те, щоб повністю забрати повноваження російської делегації. Ми за те, щоб залишалися певні санкції, обмеження, але не за те, щоб викидати їх з Ради Європи. Зрозуміло. От знаємо, що, зокрема, Парламентська асамблея Ради в Європі і увесь світ зараз робить дуже багато для того, щоб допомогти Україні розв'язати кризу, яка зараз є. На вашу думку, можливо, треба переглянути підходи, які зараз здійснює і Україна, і світ, для того, щоб вирішити цю проблему? Адже попри те, що у світі вже зараз така досить поширена фраза «усі стурбовані», кінця війні не видно. Well, first of all, there is the Minsk Protocol, and both sides have to fulfill it. Перш за все, є все таки мінські домовленості. Обидві сторони просто мають їх виконувати. Because this Minsk Protocol was really more than a step in the right direction. Бо зрештою мінський протокол, мінські домовленості було більше, ніж просто кроком в правильному напрямку. And now it has to be implemented by both sides. І тепер обидві сторони просто мають їх впроваджувати в життя. And I call really on the Ukrainian, which I did here, but also from here to the Russian authorities to really fulfill all the principles which they agreed on in Minsk. Я закликала представників української влади під час наших зустрічей, але звідси я фактично закликаю представників російської влади реально виконувати всі ті принципи, які були узгоджені у Мінську. Тобто ситуація така, що українська сторона дійсно дотримується мінських домовленостей, інша сторона їх не дотримується, але ж Україна не може бути під обстрілами і не відповідати. What happens for the moment is really very appalling. Так, те, що відбувається зараз, насправді просто жахливо. And the attack on the bus where 13 civilians died a couple of days ago and more than 10 were injured is just not acceptable. І волновахська трагедія, в ході якої загинуло 13 людей і 10 людей було поранено, цього, звичайно, ніяк не можна допустити. And I want to express all my condolences to the families of the victims. Я хочу висловити від свого власного імені всі співчуття всім родинам людей, що загинули. But we also have to speak about those 5,000 who died since the beginning of this terrible conflict. Але нам треба не забувати і про ті 5 тисяч людей, які вже загинули від початку цього жахливого конфлікту. And violence cannot be an answer to conflicts. І насильство все ж таки не може бути відповіддю на конфлікт. Верховна Рада України зробила заяву до Європарламенту, до Парламентської асамблеї Ради Європи, до окремих країн про те, щоб визнати дві так звані ДНР та ЛНР терористичними організаціями. Але ми бачимо, що Європарламент цього не зробив. Можливо, Європа чогось боїться. От що заважає Україну підтримати в цьому питанні зараз?
Well, we support Ukraine in all the efforts it makes, and that's why I'm glad that we have now a new delegation where we certainly can make progress, and we are going to look into that. But because they are not isolated problems, but it's a whole problem linked to the conflict and to the violence in the east of your country. So we really must, of course, solve that. But there is also the humanitarian dimension. We have to look in it. All those internal displaced persons, and there we are going to have a report in the January session where we really support Ukraine in helping to find solutions. And besides that, we have a whole range of instruments at the Council of Europe in order to help your country to find also internal solutions. And believe me, we don't leave your country alone, because it's about every individual in your country. So it's about Ukraine, it's about Ukrainian citizens, but it's also a matter of concern for whole Europe. Я скажу вам, що Рада Європи і Парламентська асамблея підтримує Україну в усіх її спробах знайти вирішення конфлікту. І тому я особливо радію, що зараз нова делегація Верховної Ради буде представлена на сесіях Парламентської асамблеї. І, звичайно, ми будемо обговорювати і це питання, але і інші питання, які всі пов'язані з конфліктом, з тією хвилею насильства, яку ми бачимо на сході України. Нам треба вирішувати питання в комплексі. І треба, звичайно, не забувати і про гуманітарний аспект, про долю всіх внутрішньо переміщених осіб, біженців. Зараз на січневому засіданні ми будемо заслуховувати спеціальний звіт доповідача Парламентської асамблеї, присвяченому саме питанню внутрішньо переміщених осіб. Нам треба допомогти Україні знайти рішення. У нас є для цього інструменти. Є інструменти в Раді Європи, є інструменти, які повинні допомогти Україні приймати внутрішні рішення для того, щоб ми все ж таки не залишали, і ми не збираємося залишати Україну наодинці з цими проблемами. Мова йде і про проблеми України, і про проблеми українського народу, але й про проблеми всієї Європи. Повертаючись до питання визнання ДНР і ЛНР терористичними організаціями, якщо світ визнає ці організації терористичними, чи означає це, зокрема, що Європа буде активніше боротися з тероризмом в Україні, принаймні допомагатиме, адже вже мова йде про те, що Росія нібито причетна до терактів у Парижі. Well, there we are about interpretation, sometimes speculation, and I think all the facts have to be on the table before we take there some steps, because just in taking resolutions and saying this is a terrorist organization and that is linked, that doesn't help to get out. But of course we must be, as Europeans, well, as the world community, very careful, because we are under the threat of terrorists, be it for religious reasons, and a religion can never be misused for terrorist acts, and we must show their solidarity. And I hope that this solidarity movement you could see throughout Europe and also outside Europe after what happened in France now, that we can use this solidarity not only to combat terrorism wherever it comes from, but also to combat populism and right extremism, because that is a threat to our democracies in all our countries. So there we must be very outspoken. Ви знаєте, звичайно, є факти, а є певні домисли. І я думаю, що перед тим, як вживати рішучих кроків, треба все ж таки мати всі факти вивірені, точні перед собою. Навряд чи, якщо ми просто прийматимемо резолюції,
це може вирішити ситуацію. Якщо ми просто будемо казати, оці є терористами, ці є терористами, навряд чи це може допомогти. Ми повинні підходити до всіх цих питань, зрештою, обережно, хоча б і тому, що перед нами дійсно загроза тероризму. І тероризму, який чи базується на релігійних, начебто псевдорелігійних переконаннях, які, звичайно, ніяк не можуть стати основою для терористичних дій. Але я бачу зараз, як в усій Європі після подій у Франції розгорнувся рух солідарності. Я думаю, що ми маємо використовувати цей рух солідарності у боротьбі не лише тільки з тероризмом, але й боротьбі з популізмом, боротьбі з крайніми проявами насильницьких рухів. Я думаю, що таким чином ми зможемо знайти рішення для всіх цих проблем. Окремі українські політики заявляють, що у Парламентській асамблеї Ради Європи є групи депутатів чи окремі члени, які певним чином можуть прямо впливати на Росію. Чи можна сподіватися, що чи побачимо ми якісь певні кроки з боку членів Парламентської асамблеї Ради Європи по впливу на Росію? I hope that we can influence the behavior, because that's all about parliamentary diplomacy. Я дуже сподіваюся, що ми зможемо вплинути на поведінку Росії, бо, власне, цим і займається парламентська дипломатія. And that's why I had so many contacts with the Speaker of the Duma on telephone and meeting him twice, and I'm going to meet him again before our session at the end of the month. Власне, тому я і пішла на контакти з спікером Російської Думи і розмовляли з ним телефоном, і ми призначили навіть ще одну зустріч вже в Страсбурзі до кінця цього місяця. And we have really to convince them that we must find a solution together in order to protect everybody and to have to respect the territorial integrity of your country, and to respect also the freedom of each citizen. And of course, on the other hand, your country has also to take steps to make reforms, because up till now, Ukraine is a country which is based on weak institutions, and the constitution has to be changed, the independence of the judiciary, fighting corruption. Those are really steps to be taken immediately also by the Ukrainian side, and they know it. Я дуже сподіваюся, що ми зможемо вплинути на це, бо, як я вже сказала, власне, ми повинні переконати росіян в тому, що ми повинні знайти рішення цих проблем разом, за їхньої участі, і проблем, пов'язаних з територіальною недоторканністю України, і проблем, пов'язаних зі свободою кожного окремого громадянина. Але я маю сказати, що з іншого боку, і в вашій країні треба зробити певні кроки. І це в першу чергу кроки, пов'язані з реформами. Наразі Україна залишається країною зі слабкою інституційною структурою. І тому реформи тут є вкрай необхідними. Реформи Конституції, реформи судової влади, боротьба з корупцією. І всі ваші зараз представники влади розуміють, що це треба робити якомога швидше. От українська влада заявляє, що протягом 5 років зроблять всі реформи, зроблять все для того, щоб була можливість стати повноцінним членом Європейського Союзу. На вашу думку, от Україна зараз готова до цього кроку? Well, the accession to the European Union, I don't know. I'm there for the Council of Europe, which is a family of 47 countries. Знаєте, я не хочу відповідати за Європейський Союз і за умови вступу, тому що я відповідаю за Раду Європи, та організацію, до якої входить 47 країн. But and there, when your country joined the Council of Europe, they agreed on the principles of democracy, human rights, and the rule of law. And there now it is really more than time to have all the instruments to fulfill
all those criteria. Але ще тоді, коли Україна вступила до Ради Європи, вона погодилася виконувати всі зобов'язання, що кожна країна-член Ради Європи має виконувати в таких сферах, як демократія, права людини і верховенство права. І, знаєте, вже давно настав час всі ці зобов'язання виконувати повністю. If I may add, the Council of Europe was founded after the Second World War in 1949 in order to prevent a new war coming up in Europe. Я хочу просто нагадати, Раду Європи було створено після Другої світової війни у 1949 році з основною метою запобігти виникненню нової війни у Європі. And principles like democracy and the rule of law and human rights, we looked in different countries at taking it for granted. Знаєте, ці принципи, демократія, верховенство права, права людини, в багатьох країнах їх сприймають як щось, як даність, яка вже існує. Now we see that that's a precondition in order to allow all the 820 million people of the 47 member countries to be protected for their human rights and for their individual rights. Але тепер ми розуміємо, що насправді всі ці принципи є просто передумовою для того, щоб 820 мільйонів людей, які живуть у 47 країнах-членах Ради Європи, можуть ефективно користуватися своїми правами. And when we belong to the Council of Europe, and especially as delegates from our national parliaments to the Parliamentary Assembly, we must fight for, in the noble sense of the term, to improve the situation of democracy, human rights and the rule of law, not only in Ukraine, but also in a number of other countries, including mine, Luxembourg. Ми, зрештою, є членами своїх парламентів, національних парламентів. Ми обрані в наших парламентах для того, щоб в Парламентській асамблеї Ради Європи представляти там і наші країни, і всі цінності Ради Європи. Тому завданням всіх нас є з тим, щоб боротися в хорошому, якби високому сенсі цього слова, за утвердження демократії, верховенства права і прав людини не лише в Україні, а в усіх країнах-членах Ради Європи, включно і з моєю Люксембургом. That's why I think that today the Council of Europe is more needed than ever. Тому я вважаю, що сьогодні в Раді Європи є ще більше потреба, ніж раніше. На вашу думку, сьогодні співпраця Українського парламенту і Парламентської асамблеї Ради Європи є достатньою чи, можливо, треба більш тісніше співпрацювати? When the violence at Maidan started, I immediately took contact with the former Speaker of your Parliament, with Mr. Turchinov, and I also met him. I came here in March last year, and I met him also at the Speakers' Conference in Oslo, and in the meanwhile I had other contacts as well as with members of the Ukrainian delegation. And this was a very good opportunity of my visit here in order to, as you have a new delegation, most of the members are new, that more than half of the members of your parliament are new, to have personal contacts. Ви знаєте, ще коли почалися насильницькі дії на Майдані, я вже тоді намагалася вступити у контакт з членами делегації парламентської. Потім ми мали неодноразові зустрічі з колишнім головою парламенту паном Турчиновим. Я зустрічалася з ним і на конференції голів парламентів у Осло. Я думаю, що ці контакти були всі дуже важливими. І зараз мій приїзд сюди також є дуже важливим для того, щоб познайомитися особисто з новими членами делегації Верховної Ради до Парламентської асамблеї. А їх буде багато, тому що більше ніж половина членів парламенту є зараз новими. Я думаю, що це дуже важливо для просування більш тісної співпраці. For me, it's very important to have personal contacts, because in parliamentary diplomacy, it's not only about procedures and structures, but to have personal contacts. And these contacts were very good with the former delegation, and I'm looking forward now
with the new delegation in order to find together solutions, in order to bring all those reforms to support you in all your efforts to make progress in the reforms, but above all, that your country finds the peace it really needs and the citizens more than deserve. Для мене особисті контакти є, мабуть, не менш важливою справою у розвитку парламентської дипломатії, аніж процедури і структури. Тому я дуже радію з того, що ми мали дуже плідні стосунки з колишньою делегацією Верховної Ради в Парламентській Асамблеї. Я дуже сподіваюся, що у нас будуть такі саме плідні стосунки з новою делегацією, тому що разом нам треба буде шукати рішення в напрямку тих реформ, які настільки потрібні Україні, але також в першу чергу рішення з тим, щоб нарешті в Україну повернувся мир, якого настільки заслуговує український народ. Ну і під завершення, у вас була зустріч з делегацією України в Парі. Одне із питань, яке піднімалося, це визволення льотчиці української, народного депутата, яку вже обрали членом делегації української в Парі, Надії Савченко. От Парламентська асамблея, що робитиме в цьому напрямку, щоб українська льотчиця, народний депутат, повернулася з Росії в Україну? Yesterday and this morning we discussed that with the members of the delegation, but unfortunately one member couldn't be present, and that is Mrs. Savchenko. Знаєте, ми вчора і сьогодні обговорювали це питання з майже всіма членами нової делегації Верховної Ради до Парламентської асамблеї Ради Європи. На жаль, окрім одного члена цієї депутації, пані Надії Савченко. But she had a voice. Тим не It was менше, his sister who ми spoke. чули її голос, тому що з нами розмовляла її сестра. And I just spoke to her sister, and she wants to go and visit Mrs. Shevchenko in prison in order to convince her to stop her hunger strike. Я тільки що розмовляла з Вірою Савченко, яка сказала мені, що вона намагається потрапити до Росії для того, щоб переконати свою сестру припинити голодування. And I really will, with all the means I have, ask the authorities of Russia to allow the sister to go to the prison in Moscow to visit Mrs. Savchenko. Я використаю всі можливості, які є в моєму розпорядженні, для того, щоб спробувати переконати російську владу дозволити сестрі пані Надії Савченко відвідати її в московській в'язниці. And if I could give through this channel a message to Mrs. Savchenko, I would tell her that I understand that she's on hunger strike. Якби я могла через ваш канал передати фактично послання до Надії Савченко, я б сказала таке: я розумію причини, з яких ви ведете голодування. But it's only if she has forces enough to fight in the noble sense of the terms to recover not only for her freedom, but also for all the other prisoners. Але тільки в тому випадку, якщо у неї буде достатньо сил, щоб боротися в високому сенсі цього слова, не тільки за свою свободу, але й за свободу інших в'язнів. And I hope to see her very soon in Strasbourg in good health. Я дуже сподіваюся, що я невдовзі зможу побачити її в Страсбурзі і в належному стані здоров'я. Дякую вам, дякую за участь у нашій програмі. Будемо сподіватися на нашу спільну перемогу. А глядачам нагадаю, що у нас у студії була президент Парламентської асамблеї Ради Європи Анна Брассер. Побачимось.